Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді розумна розетка від фірми UBES. Ця розетка призначена для дистанційного керування різними електроприладами, які ви підключите до неї. Також розетка має вбудований датчик енергоспоживання, тому ви можете бачити в себе на смартфоні, скільки прилад спожив електроенергії, поки працював. Дана розетка працює через мережу Wi-Fi. В моєму випадку розетка розрахована на струм 20 А. Є ще розетка на 16 А. Оскільки я цю розетку планую використовувати в парі з масляним радіатором, тому додаткові ампери лишніми не будуть. Працює з додатком Smart Life. Давайте зараз подивимося комплектацію. Маємо невеличку інструкцію на англійській мові. І сама розетка. Сама розетка компактна, займає небагато місця у гнізді, не мешає підключенню різних додаткових приладів у ваших розетках. Має одну єдину кнопку для фізичного вмикання і вимикання. Як я вже говорив, ця розетка працює з додатком Smart Life. Його можна скачати, відсканувавши цей QR-код в інструкції або на самій коробочці. Зараз ми це зробимо. Беремо смартфон, відкриваємо камеру, сканер QR-кодів, скануємо QR-код, відкриваємо це посилання. Нам пропонують завантажити додаток Smart Life. І ми його завантажуємо із Play Market. Додаток завантажено і встановлено. Відкриваємо. Приймаємо умови ліцензії. Якщо ви перший раз користуєтеся цим додатком, вам потрібно зробити обліковий запис. Для цього вводимо вашу електронну пошту. На неї нам має прийти код підтвердження. Тут нам пропонується придумати пароль. І переходимо в застосунок. Тепер підключаємо нашу розетку в іншу розетку. Точніше кажучи, розумну розетку підключаємо в нерозумну. В якості навантаження підключимо зарядний пристрій і ось такий USB-ліхтарик. Як я вже говорив, нашу розетку можна фізично вмикати-вимикати короткочасним натисканням кнопки. Щоб мати змогу керувати цією розеткою за допомогою смартфона, нам потрібно додати пристрій у застосунок Smart Life. Для цього тиснемо або хрестик, або додати пристрій. Тут ми тиснемо далі. Дозволити додатку Smart Life доступ до місця знаходження пристрою. Коли додаток використовується, дозволити. Рекомендуємо активувати Bluetooth. Добре, активуємо. Програма автоматично знайшла нашу розетку UBES. Якщо вона цього не зробила, значить ось тут із списка пристроїв ми вибираємо те, що нам потрібно. Цей додаток багатофункціональний, тому тут пристроїв багато, але вам потрібно буде вибрати розетка Wi-Fi. Оскільки в мене програма вже сама пропонує додати розетку, тому я натискаю на розетку. Тут ми вводимо пароль від вашої Wi-Fi мережі. І йде підключення нашої Wi-Fi розетки до додатку Smart Life. Наша розетка додана, за бажанням ви можете її тут перейменувати. Я поки що цього робити не буду. Тиснемо завершено. І в нас відкривається головне меню самої програми. Тут у нас величезна кнопочка, за допомогою якої ми можемо керувати нашою розеткою. Також, крім прямого керування розеткою, в програмі мається
різні таймери, які дуже легко налаштовуються. За допомогою них ми можемо задати певний сценарій вмикання-вимикання наших приладів по днях тижня, по годинах, по хвилинах. Все це дуже легко налаштовується і розетка буде працювати по тому графіку, який ви задасте, без вашої участі. Також розетка вміє рахувати кіловат-години, які були використані за той час, поки вона працювала. Все це відображатиметься в нас ось тут на екрані. Струм, який споживає розетка в даний час, потужність, вольтаж в мережі 221 вольт і потужність, яка була спожита за той час, коли розетка була ввімкнена. І в додаткових налаштуваннях розетки ми можемо налаштувати сам інтерфейс. Тут ми можемо подивитися час, коли розетка вмикалась-вимикалась. Також ми можемо виставити, як буде розетка вести себе у випадку, коли відключиться електроенергія. На даний момент тут виставлено вимкнено. Тобто, якщо розетка була, наприклад, увімкнена, прилад працював, у нас пропала електроенергія, потім з'явилася, у нас розетка сама по собі не вімкнеться. Вона залишиться вимкнутою. Ми можемо зробити так, щоб вона вмикалась, або щоб вона пам'ятала статус своєї роботи на той момент, коли пропаде електроенергія. Якщо вона була вимкнута і пропало світло, коли воно з'явиться, то вона залишиться вимкнутою. Якщо вона була вимкнута і пропало світло, то коли світло з'явиться, вона автоматично сама вимкнеться. Також вибираємо підсвітку кнопки, щоб вона працювала, або можна її взагалі вимкнути, якщо вона вам буде заважати. Також можна вибрати, щоб розетка автоматично вимкнулася, якщо на її вході буде потужність менша за 3 Вт протягом 40 хвилин. Це всі основні налаштування самої розетки. Також в самому додатку є досить багато корисних налаштувань. Якщо у вас, окрім розумної розетки, є ще інші прилади, які працюють по Wi-Fi і підключені до системи Розумний дім, то ви можете зробити сценарій їх роботи. Наприклад, якщо у вас є датчик відкривання дверей, ви можете з'єднати його з розеткою, в яку буде ввімкнений, наприклад, обігрівач. І коли ви приходите додому, відкриваєте двері, то автоматично буде вмикатися обігрівач. Коли ви виходите з дому, датчик дверей знову спрацьовує і дає команду на розетку на те, щоб обігрівач вимкнути. Таким чином економиться електроенергія. Також у розділі розумний режим є багато різних налаштувань, але вони в більшості платні. Такі, наприклад, як SMS-інформування про стан ваших приладів у будинку. Також цю розетку можна підключити до різних голосових сервісів. Це робиться дуже просто. Заходимо у налаштування вашого профілю на програмі Smart Life і тут вибираємо той голосовий сервіс, який вам потрібен. Я додав свою розетку в Google Assistant. Тепер я можу нею керувати за допомогою голосу. Для цього я відкриваю Assistant. Виключи розетку. Окей, Smart Life. Выключаю. Включи розетку. Хорошо, Smart Life. Включаю. Як бачимо, все дуже просто. В підсумку я буду рекомендувати цю розетку для покупки. Недорога, якісно виготовлена, дозволяє з легкістю керувати вашими електроприладами, як фізично натискаючи кнопку, так і можна налаштувати вмикання-вимикання за графіками по днях тижня і по годинах. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку і до зустрічі!